Українські дороги без ям уже до літа. Таке обіцяють в «Укравтодорі». Очільник дорожнього агентства Славомір Новак, звітуючи на засіданні уряду, повідомив, що за 2 місяці вибої на автошляхах максимально залатають. Загалом ямкового ремонту нині потребує 75 тисяч кілометрів дорожнього покриття. Чверть – це автошляхи державного значення. Таку статистику оприлюднив міністр інфраструктури Володимир Омеля. За його словами, основні ремонтні роботи розпочнуть цього місяця. Вже оголошено 440 тендерів на закупівлю робіт, товарів та послуг, з яких 148 на виконання робіт з поточного та середнього та дрібного ремонту. Основні роботи ми розпочинаємо з кінця березня, початок квітня. Вже працюють у нас 15 об'єктів. Це Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Львівська, Одеська та Чернівецькі області.